Негативну реакцію викликав у жителів Тячівщини законопроект щодо впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України, який зареєстрував у Верховній Раді Віктор Балога. Голова товариства румунів на Закарпатті каже, що здивований, бо символіка країн-сусідок і законом не заборонена, та й ніколи нікому не заважала. То, що в моєму рідному селі Нижня Апша всі ради, я маю на увазі, в школах, дитячі будинки, лікарні, символічно є український флаг державний і румунський флаг. Я тут нічого поганого не бачу, оскільки ми всі рівноправні громадяни нашої держави, і я рахую, що держава Україна піклується і про нас, меншин. До слова, у тексті цього законопроекту йдеться про те, що у разі порушення впорядкування використання державних символів іноземних держав на території України передбачається штраф або ж взагалі термін на 2 роки ув'язнення. За що волі на 2 роки? То, що я буду флаг класти? Це абсурд виходить. Є другі у нас закони більш жорсткі, які за що покарати. Таку ж реакцію викликав зміст законопроекту і у жителів Тячівського Солотвина. Там на будівлі селищної ради 3 прапори – український, румунський та угорський. Місцеві кажуть, треба усвідомлювати різницю між державним прапором і національним. Ці меншини мають право на розвішування національних, не державних, а національних прапорів. Якщо не знаєте різницю між національним і державним, на цих не є державного герба тої країни. Так що це Україна, як європейська держава, правильно поступила, що дозволила і дозволяє це робити. Прапор – це, звісно, це символ, але це не визиває якихось негативних, тобто рис між людьми. Навіть, наприклад, в Солотвині, що є 3 прапори, зокрема, не тільки український, є румунський і угорський, але це ніколи не визиває спори, негативні риси, що не приводить до конфлікту між націями, наприклад, в області. Держава нас не забороняє наш прапор, щоб не був не висів у нас в сільраді або коли свято. Всі мають право нація, всі мають право на прапори, на всі, наприклад, ми румини, должен бути і наш прапор. Лучше б про пенсії, там подумали, підняли б пенсіонерам пенсію, і дороги б зробили, про то б в парламенті подумали, а не то, що язики там мішають або прапора. До слова, зареєстрував законопроект щодо впорядкування використання символів іноземних держав на території України народний депутат Віктор Балога. Очевидно, закарпатців перспектива ухвалення такого закону не надто тішить. Вони кажуть, незрозуміло, як народний депутат, який має настільки великий досвід у законотворчій та державній діяльності, не розуміє, до яких наслідків може призвести запропонований закон. Адже у нашому краї спокон віків у мирі живуть люди різних національностей. Іронізують, із таким політичним досвідом кращої законодавчої ініціативи не можна було й очікувати. Це саме те, що так довго чекали закарпатці. За те, щоб повісити другий флаг, посадити у в'язницю, це є просто, як вам сказати, що то невозможно таке. Це просто іздевательство ще над людьми. Абсурд який, це просто дискримінація національності і народу. Це не то время, не той час.